До повномасштабного вторгнення 27-річний Юрій Возний працював в одному з магазинів кави. Був автолюбителем, розповідає його друг дитинства Олександр. Машини любив дуже, да. Постійно міняв їх. Ще один друг Мирослав говорить, захищати країну Юрій Возний хотів давно, ще під час антитерористичної операції. Та вже під час повномасштабного вторгнення пішов воювати добровольцем в десантно-штурмові війська. Він каже, а хто має захищати країну? От він пішов, мотивувався тим, що треба йти захищати. Бо як не він, то кому? Юрій Возний загинув 5 вересня. В нього залишились батьки та дружина. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Другий загиблий захисник Руслан Жижук в мирному житті мав талант художника та робив ремонти в приміщеннях, каже його родич Михайло. Ремонти квартир, оце, з його розказів і тут уваження до, скільки він чесно. За його словами, чоловік отримав повістку на вулиці і так потрапив на фронт в цьому році. Помер через отримані на війні поранення. Він у Житомирі в госпіталі, три ранення, що не видержав, стік з крові. Коли ще в травні цього року отримав повістку, вирішив обрати для себе десантно-штурмові війська, говорить друг його батька Леонід. Він рахував, що найбільше, що він може зробити, це штурмові, це він не увілював. Не шукав легкої якоїсь посади, він в армії не служив, що в нього не дуже здоров'я було. Руслан Жижук загинув 27 жовтня під Авдіївкою. В нього залишились батько та сестра. Обох військовослужбовців поховали на Алеї Слави в обласному центрі. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Суспільне новини, Хмельницький.